Я могла б сказати, да, це мій син, я забираю, там хороню все, але я можу забрати і чужого сина, а його теж мама вдома чекає, розумієте? Хмельничанка Людмила Грисюк очікує на результати ДНК-експертизи, щоб ідентифікувати тіло свого 28-річного сина, військовослужбовця Івана Грисюка. Каже, зв'язок з ним обірвався 19 червня цього року. Мене зразу ж таки взяли ДНК. Результати мої були готові за 10 день тут. О, а там, де загинув мій син, не так швидко, бо дуже довго не могли знайти ні його тіло. Потім забрали там тіла, але ми не можемо впізнати, чи це він, тому що там хлопці ще загинули, і може таке бути, що це і чужа дитина. Ідентифікація тіла, розповідає Людмила, чекає вже 2 місяці. І скільки ще доведеться чекати, не знає. Дуже боляче, знаєте. Ви розумієте, я таку врано встаю, думаю, а може в полоні, в обід думаю, може ранений, а вечір думаю, напевно загинув. І оце так постійно живеш, постійно про то думаєш. І я не одна, нас багато таких мамів. Якщо експертиза підтвердить, що одне з тіл загиблих захисників належить її синові, Людмила хоче бачити фото Івана серед побратимів на Алеї Героїв в середмісті Хмельницького. Він от поїхав в Польщу і почав займатися бджільництвом. Йому дуже сподобалися бджоли. О, він там був, і коли приїхав, він планував вдома теж розвести свою пасіку. Взагалі він закінчив, як тут навчався в університеті, військову кафедру. О, і він був якби офіцер запасу. Але як це все почалося, і він пішов. Мати показує речі сина з фронту, які передали їй побратими Івана. Я кожен ранок її нюкаю. Вони мені ванною пахнуть. Ось тут його балаклава. У них були обстріли. І вона така з дірками, бачите. А ще мені передали вони медаль. Ваню отаку за заслуги. Це все, що я маю від Ванюші. Кілька сотень родин з Хмельниччини очікують ідентифікації по ДНК, каже представниця уповноваженого з питань зниклих безвісті Хмельницької області Наталя Дзекар. Точне число не називає з міркувань безпеки. Ми не готові були до таких навантажень, і сам процес ДНК, він є довготривалим, тобто він не так швидко виділяється. Час для родин, час, звичайно, це важко. Це очікування, коли ще є відомості про те, що ймовірно тіло бійця, і родина знає, що це ймовірно їхній родич. І такий от час очікування – це дуже важко. Найкоротший термін – це 2 місяці, а найдовший – це, от зараз очікуємо порівняльного ДНК, це наш загиблий земляк, загинув 11 березня ще при обороні Київщини. І ми аж тепер очікуємо ДНК. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.